що особи загиблих військовополонених під час вибуху в Оленівці частково вдалося встановити, і вони почасти підтверджуються з тими, що попередньо виклали пропагандистські російські ЗМІ. Утім, ці списки не повні. Росія не надає усю інформацію стосовно загиблих бранців. Про це Суспільному повідомив колишній командир полку «Азов» Максим Жорін. За його словами, він дізнався про вибухи одним із перших. Ну, а ось напередодні йому повідомили про те, що частину військовополонених перевели в іншу будівлю, де згодом, власне, і стався вибух. За словами пана Жоріна, це є підтвердженням того, що вибух був спланованим вбивством. Тому полк «Азов» розпочинає свій власний пошук та ідентифікацію кожного, хто мав відношення до подій в Оленівці. Зазначимо, що у списках загиблих, які опублікували російські ЗМІ, є прізвища наших бійців, які були поранені та яких мали обміняти найближчим часом. І на момент теракту вони мали перебувати у лікарні, а не у бараках у промисловій зоні. Нагадаємо, у колонії в Оленівці 29 липня пролунав вибух. Там росіяни утримували українських військовополонених, і у генштабі ЗСУ заявили, що рашисти таким чином хочуть приховати тортури та розстріли людей. Зазначимо, раніше СБУ перехопила телефонну ці розмови, в яких загарбники підтверджують, що саме російські війська причетні до вибуху в Оленівці. Друзі, ситуація ця резонансна. Ми розуміємо, що Росія намагається відтягнути вирішення цієї проблеми для того, щоб приховати сліди. Тим не менш, міжнародні аналітики, міжнародні професіонали будуть там працювати, як би там не було. Але вже, судячи просто з тих відео, фотографій, які були опубліковані, зрозуміло, що це все інсценуація обстрілу зовні. Він був всередині, термобаричні говорять про те, що це був більше схоже на пожежу. Але ні ліжка не розкидані, вікна цілі, і тіла так лежать, друзі, що ніби їх просто вже вбили до цього.